Pan z wami. I z duchem Twoim. Za 6 дзён перад урачыстасцю Пасхі, калі Пан уваходзіў у Єрусалим, дзеці выйшлі яму насустрач з галінкамі пальмаў і голасна ўсклікалі «Гасанна на вышынях! Благословлен ты, Пане, что приносишь нам милосердность!» Уснимим. Дорогие браты и сестры, от початку Великого Посту мы рыхтовали наши сердца до этого дня в распокаянии и учинке христианской милосердности. Сегодня мы собрались разом, как з усім костелом распочать святкование пасхальных таємницаў Иисуса Христа, для исполнения якой Он вошел в свой город Иерусалим, как там померти и воскреснуть. Узгадываючи гэты збаўчы ўваход, з верай і адданасцю пойдзем мы за Панам, каб, беручы удзел у Яго крыжовых таямницах, стаць удзельнікам з мёртвых паўстання і жыцця вечнага. Молимся. Усемагутны вечны Божа, освяці гэтыя галінкі Твоим благословением, каб з радасцю ідучы за Христом валадаром, мы могли праз Яго прыйсці да вечнага Єрусалим, які живеш і валадариш на віки вечныя. Коли ласка, сюда принесите мша. Пан з вами и с духом Твоим. Читание Святого Евангелия по Луки. Хвала Тебе, Пане. У той час Єсус пайшов далей, узыходзячы ў Єрусалим, і калі ён наблизіўся до Бетфагіі і Бетаніі, да гары названай Алімнай, паслаў 2 вучняў сваіх, кажучы: «Ідзіце ў вёску, што перад вамі, і калі ўвойдзеце ў яе, знойдзеце прывязанае асля, на якое ніхто з людзей ніколі яшчэ не сядаў. Адвяжыце яго і прывядзіце. Калі нехта спытаецца ў вас, навошта адвязалі, скажыце яму так: яно патрэбна Пану. Пасланцы пайшлі і знайшлі ўсё так, як сказаў ім. А калі яны адвязалі асля, гаспадар яго спытаўся іх: навошта адвязваеце асляня? Яны адказалі: яно патрэбна Пану. І прывялі яго да Єрусалим, і, накінуўшы на асляня сваё адзенне, пасадзілі ў Єрусалим. А калі ён ехаў, рассцілалі адзенне сваё на дарозе. А калі наблизіўся да падножжа гары Алімнай,
Усе мноства вучняў ягоных пачало з радасцю голасам славіць Бога за ўсе цуды, якія яны бачылі, кажучы: «Благаслаўлёны кароль, які ідзе ў імя Пана, супакой у небе і хвала на вышынях». Некаторыя з фарысеяў з натоўпу сказалі яму: «Настаўнік, забарані вучням тваім». А ён адказаў: «Кажу вам, калі яны замоўкнуць, дык камені закрычаць». Гэта слова Пана. Дорогие браты и сестры, подобно до натовпа, які урачисто вітали Єсуса Христа, пойдем і ми у супокої. Молимся. Эту святую мшу справую за Александра Аббасты здоровья. У всемогутный вечный Боже, Ты учинил, что нас Збавца принял тело и помер на крыже, когда человечему роду взор похожий. Ласкаво да поможи нам наследовать Его прихвату терпений и заслужить уделу Его с мертвых повстаний, яки с Тобою живей владарить в едности Духа Святого, Бог праду все веки вечные. Аминь. Читание книги пророка Исаии. Пан Бог дал мне мову мудрых, каб я ведал, як словом потримать зняті на. Кожную раницу Пан будить мяне, обуджая своих мой, каб я слухал его, як учень. Пан Бог открыл ухо мое, и я не заперечил, не отступил назад. Плечи свои я подставил тем, кто бьет, и щеки свои тем, кто выдирает бороду мою. Обличья своего я не отвернул от зневаг и оплевания. Пан Бог да помогая мне, тому я не буду осоромленный. Тому зробил я твар свой, як твердый камень, и ведаю, что не зазнаю сорому. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Боже мой, Боже, чому я не покину? Боже мой, Боже, чому я не покину? Все, хто бачить мене, насміхаються з мене, открывают вусны и головой кивают. И он сподівався на Пана, нехай же визволить його, нехай врятує, коли йому ён любить. Боже мой, Боже,
акружили мяне, зборышча злачынцаў мяне обступила, пробили руки мои и ноги. Я могу полечить усе мои кости. Боже мой, Боже, чому мяне покинув? Яны делять вопратку мою між собою, і жеребя кидаються в одежі моей. Але ты, Пане, не адыходзь ад мяне. Сила моя, поспешайся мне на допомогу. Боже мой, Боже, чому мяне покинув? Буду обвещать имя Твое братам моим, на сходе буду прославлять Тебе. Вы, что боитесь Пана, прославляйте Его, все потомство Якуба усхваля Его. Нехай боится Его все потомство Израиля. Боже мой, Боже, чому мяне покинув? Читання послання святого апостола Павла до Филиппян. Єсус Христос, будучи у постаті Бога, не полічив потребним бути наравні з Богом, але вирекся самого себе, прийнявши постать слуги, приподобнившися до людей, із вигляду ставши як чоловік, принизив себе, будучи послухняним аж до смерті, смерті крижової. Тому Бог узвысил его и дал ему имя понад усялякое имя, как на имя Иисуса схилялось кожное колено створением небесных, земных и подземных, и как кожный язык признавал, что Паном есть Иисус Христос, для хвалы Бога Отца. Это Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Хвала Тебе, Володар веков, хвала Тебе, Володар веков, хвала Тебе, Володар веков, хвала Тебе, Володар веков. Христос принизил себе, будучи послухняным аж до смерти крижовой. Тому Бог узвысил Его и дал Ему имя понад усялякое имя. Хвала Тебе, Володар веков, хвала Тебе, Володар веков. Мука Пана нашого Ісуса Христа. У той час піднялися старейшини народу, першосвятари і книжники, і повели його до Пилата. Почали винуватить його, кажучи: Мы знайшли, что он взводит народ наш и забороняя платить податок Цезару, и говорит, что он Мессия, король. Пилат же спитався у його. Ты король юдейский? І він сказав йому отказ. Ти кажеш, Тоді Пилат сказав першосвятарам і народу. Я не знаходжу ніякої вини у этом чоловіку. Але вони настоювали, кажучи: Ён бунтує народ, вилучаючи по всій Юдеї, почавши від Галілеї аж до сюди. Коли Пилат почув про Галілею, спитався: чи гэта чоловік галілеєць? І довідавшися, що він з країни Ірода, одослав його до Ірода, який у ці дні так само був у Єрусалимі. Ірод, коли убачив Єсуса, вельми узрадувався, бо давно жадав убачити його, тому що чув про його і сподівався убачити який-небудь його цуд. І задав йому шмат питанням, але він нічого йому не відказав. А першосвятари і книжники стояли
І заўзята вінавацілі яго. Тады Ірод са сваімі жаўнерамі зневажаў яго і насмяяўся над ім, апрануў яго ў бліскучае адзенне і адаслаў да Пілата. І ў той дзень Пілат і Ірод сталі сябрамі паміж сабой, бо раней яны былі у варожасці. Пілат склікаў першых святароў, начальнікаў і людзей і сказаў ім: Вы привели до меня этого человека, як того, хто бунтує народ. І ось я перед вами допитав його і не знайшов у гэтым чоловіку ніякої вини, у якої ви його винуватите. Так само і Ірод, бо одослав його до нас, і он не убачив нічого вартого смерті. Тому я, після бічування, відпущу його. І ён быў абавязаны звольніць ім на свята аднаго вязня. Але яны закрычалі ўсе разам. Забі гэтага, отпусти нам Барабу. Ён быў пасаджаны у вязніцу за бунт, які адбыўся ў горадзе, і за забойства. Пілат зноў прамовіў да іх, жадаючы адпусціць Езуса. Але яны крычалі. Укружуй яго. І ён трэці раз сказаў ім: Што дрэннага зрабіў ён? Я не знайшоў у ім нічога вартага смерці. Я пасля бічавання адпушчу яго. Але яны і далей з вялікім крыкам дамагаліся, каб яго укрыжавалі. І крык іх узрастаў. І Пілат вырашыў, каб сталася згодна з іх просьбай, і адпусціў ім пасаджанага ў вязніцу за бунт, і забойства, якога яны прасілі, а Езуса аддаў іхняй волі. Калі павялі яго, схапілі нейкага Сымона Кірынейца, які вяртаўся з поля, і усклалі на яго крыж, каб нёс за Езуса. Ішло за ім вялікае мноства людзей і жанчын, якія плакалі і галасілі па ім. А Езус звярнуўся да іх і сказаў: Дочки Иерусалимские, не плачьте по мне, а плачьте по себе и по детях ваших. Бо вось надыходят дни, коли скажут: счастливые, благословленные, бесплодные, и улоні, якія не народили, и груди, якія не кормили. Тады пачнуть казать горам: упадите на нас, и по горкам накрыйте нас. Бо калі гэта робяць зеленым дрэвам, то што будзе з сухім? Вялі з ім на смерць і двух іншых злачынцаў. І калі прыйшлі на месца, званае Чэрап, там укрыжавалі яго і злачынцаў, аднаго з правага, другого з левага боку. А Езус сказаў: Ойча, прабач ім, бо не ведаюць, што робяць. І дзелячы адзенне ягонае, кінулі жэраб, а людзі стаялі і глядзелі. І павадыры іхне таксама насміхаліся, кажучы: Іншых ратаваў, няхай уратуе сябе самога, калі ён Месія, выбраны Богом. Жаўнеры таксама здзекваліся з яго. Падыходзілі і падавалі яму воцат, кажучы: Калі ты кароль юдэйскі, уратуй сябе самога. І быў над ім надпіс: Гэта кароль юдэйскі, адзін з павешаных злачынцаў, зневажаў яго, кажучы: Ці ты не Христос, уратуй сябе і нас. Але другі папракнуў яго, кажучы: Нават Бога ты не боишься, бо терпишь тую самую кару. Мы осуджены справедливо и приймаем кару, вартую наших учинков. И он же нічого древнего не зробив. І сказав: Узгадай мене, коли прийдеш у своє володарство. І сказав йому Єсус: Сапраўды кажу табе, што сёння будзеш са мной у раі. І было каля 6-й гадзіны, і цемра ахінула ўсю зямлю аж до 9-й гадзіны. Сонце зацьмілася, і заслона у святыні разорвалася пасярэдзіне. І Езус закричаў моцным голасам: Ойча, у руки твае аддаю дух мой. І сказавшы гэта, сканаў. Все становимся на колени. Сотник убачыў, што сталася, і уславіў Бога, кажучы: Сапраўды, чалавек гэты быў справядлівы. І ўсе людзі, што сабраліся на гэтае відовішча, калі ўбачылі, што сталася, вярталіся, б'ючы сябе ў грудзі
А здалёк стаялі ўсе, хто ведаў яго, і жанчыны, якія прыйшлі з ім з Галілеі, і глядзелі на гэта. Гэта слово Пана. Слава Тебе, Христе. Варто сьогодні похилитися над першим, над другим читанням. Читание послания святого апостола Павла до Филиппянов говорит о безмерной любові Пана Бога до кожного чоловіка. Який есть великий Бог. Нам здається, він здесь недосягальний, але він, мимо того, що створяє, утеляється у те, що створив. Христос, будучи у постаті Бога, не полічив потрібним бути наравні з Богом, але вырекся самого себе, принявши постать слуги, приподобнившися до людей. Сам Бог утелавляется у то, что створил. Як бы говорить, до чего поравнять, до чего, чтобы человек, чтобы мы могли бы утеловиться, ни в что. Что человек створил такое, что сегодня важно для него? Ну, сегодня важно, конечно, для человека компьютер, потому что и интернет, там все есть. Нехай бы человек себе позволил, створил компьютер, и в этот компьютер утеловиться. Не этим бы хотел, может, молодой человек, в виртуальный свет войти. А лишь что, какая есть погроза этого виртуального света? То, что этот компьютер может быть в каждом моменте отключенный. Натиснуть на кнопку и конец життя твоего. У нас так нема. Иисус Христос утеловляется у того, что створил Бог. И Он створил нас у вольности. Человек у этой вольности далее, выбирая Пана Бога, альбо исти, альбо не исти за Паном Богом, альбо шукать, альбо не шукать. І в этой вольності, читаючи сьогоднішню Богу Пана, ми можемо зрозуміти некалькі цікавих речей. По-перше, что важное, это то, что айцы костела неоднократно повторяли, читаючи Богу Пана, что її тяжко коментувати, навіть її лепі не коментувати. Бо справді, бо кожен повинен прийти до хати, отчинить Святое Писання, прочитать еще раз этот урывок Святого Писания, який мы сегодня прочитали тут, это может короткую версию, это короткая версия, да уже еще в 2 раза длиннейшая была. Отчинить, прочитать и подумать, у кого я там утеловляюсь в этой Евангелии, где я нахожусь. Бо, напевно, кожен з нас там есть. І може навіть не в одной постаті, а у шмат яких. Бо часами ми з'являємося з тими, хто видає Ісуса Христа, бо Він десь нам перешкоджає у житті. Десь нам ломить наші плани, можна було б відпочити, можна було б щось зробити, а тут костел говорить, наказує идти до костела, на святую душу, быть добрым, заховывать Божие заповеди, триматься моральности, быть человеком для человека. А так бы хотелось быть самым для самого себе. Хотелось быть Богом. И этого Иисуса Христа, может, неоднократно мы бы хотели вышидить, высмеять. Може, ми часами звертаємося з Симоном з Цирени, якого примушають, щоб зробив добро. Але коли почнемо робити це добро, то побачимо, що ми так само міняємо своє життя. Що ми так само міняємо своє серце, дякуючи тому, що десь робимо якесь добро для другого чоловіка, бо зауважаємо у другому чоловіку, що він бідний, і йому потрібна допомога. І нам приходить розум і мисля, що колись ми можемо такі бути. Ми, може, так само з'являємося святою Веронікою, яка приходить і витирає твар Пану Єсусу. І часами хочемо дати цю допомогу. Може, мимо того, що хтось з когось насміюється, ми йдемо внести цю допомогу этому чоловіку, з якого всі зневажають. Бо Ісус Христос іде крижовим шляхом, всі з його сміються, толкають, пихають, показують пальцами. Але Вероніка не боится мимо этого тлуму пойти супроть всем, супроть потоку воды. Ведаем вельми добро, что добрая форель – это ручная форель. А добрая форель – это ручная, чему война плывет против течения. И она вельми смачная. И не та, что будет течь с потоком воды, а та, что будет с течением, это будет вельми смачная и ясная. И мы часами так хочем с этим потоком течи, а треба было изменить свое житие, как давать какую-то яркость в житті, как не быть этим потоком людей, которые здесь столкнутся. Сегодня поглядим, что сбылося у Евангелии.
Я її не коментую, только некоторые уривки, на яких отношуся. Сьогодні у Євангелії ми прочитали, як Ісус Христос уже висить на крижі. И есть оба злочинцы, два, один по правой стороне, другий по левой стороне. Их есть народ, який перед крижом стоит и говорит, и сделается с Иисуса Христа. На початок сама толпа, потом окажаунеры, потом этот один злочинец, який так само там есть. И есть другие злочинцы, добрый злочинец, добрый лотер, по-другому можно назвать. Чи может быть добрый злочинец? Ну, повод для Евангелия может быть. А ў чым гэтае добро заключаецца, калі не ў тым, што мы зможам знайсці адвагу ў жыцці, каб перапрасіць Пана Бога. Чаму гэта не ўчынілі другія? Таму што яны звяртаюцца служыць, заўважце, як да Пана Jesуса. Іншых ратаваў. Нехай ратуе сябе, калі ён месія, выбраны Бога. Жаўнеры гавораць, калі ты кароль юдэйскі, уратуй самого себе. Каго я не просіць, каб ратаваў? Самого себе. Ніхто не просіць, каб нас. Затым. Ёсць і злачынец, который вельмі блізка амаль, але сміецца з яго, кажучы, чи ты Христос, уратуй сябе і нас. Але гэтае слово «уратуй нас», «уратуй мяне», каб я пашоў далей, выконваў то, што я выконваў, але Христос не. І далей ёсць гэты, который звяртаецца, говорит, што ты не разумееш, што мы церпім неслушна за кары гэтыя, якія мы не зрабілі. Что он терпит неслушно. Мы-то слушно терпим за то, что зробили, а он неслушно осужден. И отворачивается до Иисуса Христа и говорит некоторые слова. Звичайних слов. Не там якісь фантастика, не якісь вельми пригожих молитваў, але некалькі слов простых от сердца. Езу, узгадай мяне, калі прийдеш у свое владарство. И все. И Иисус Христос одразу канонизує. Jeszcze говорю тобі, сьогодні ще за мною будеш у раї. І Бог так промовляє, Бог хоче, як ми в звичайний спосіб у людський, глядячи на гэтага сина марнотравного, де батька дає йому час майонтку внутрі, відправляє. В этом відомо, що в этом батьку, в этой приповісті, батьком з'являється сам Бог, бо який би батько по-нормальному відправивши свого сина, ділячи майонток, чекав би на його і виглядав. Тільки мати виглядає, чекає, має надію, що син може вернеться і буде шукати. В этом батьку є сам Бог Отець, який має так само собі і жіночий образ, але Божий, айцовський, який дозволяє вибрати вольність, але в цій вольності чекає на чоловіка. І син звертається, «Отче, пробач, що я згрішив супроти тебе. Я вже не можу називатися твоїм сином, учини мене хоч твоїм слугою». Такі слова говорять. Так само звичайне слово. Ніякий неважний, і Бог приймає його в своє владарство. Робить великую учту, як ми читаємо. Забиває найлепшую яду, яка є. Дає перстень, сандали, королівське одіння. І за кожним разом так нас хочуть глядіти. Після гэтых слов, коли ми гэта усвідомимо, чому гэтые люди не збавились? Вони говорять у перспективі нас. Там десь покажи суд. А гэты чоловік говорить, узгадай мене, я ведаю, що я грешний. Коли прийдеш у своє владарство. І апошняя реч, яка сьогодні прогучала, гэтыя люди, бо я так само з'являюся, які, коли що відбулося, сотник убачив, що сталося, і уславив Бога, кажучи, сапраўды, чоловік гэты быў справедливый. І далей читаем. І ўсе люди, што сабраліся на гэтае відовішча, калі убачили, што сталося, вярталіся, б'ючы себе ў грудзі. Калі зразумелі гэта, калі ўжо сталося, браты і сёстры, мы яшчэ стаім на ногах сваіх. І пока мы можем змяніць свое жыццё, так это можем учинить. Каб мы не были часами подобными на этих людей, которые уже сталося, и мы уже в груди, кулаком в груди своей бьемся. И так само сдалек есть, которые стоят, и приглядаются. Эти женщины приглядаются Иисусу Христу. Приглядается целая ситуация, какая открывается. Какие пришли с Галилеи и глядели на это все. Проще, как и мы в нашем житии умели принять, дойти з нашого трону, нашого життя, так это учинил Иисус Христос, откинуть свой эгоизм, а принять поставу пыхи. Иисус Христос приходит, как отдать нам життя вечное,
аддаваць яго задарма, але таксама, каб мы умелі гэтымі звычайнымі словамі шукаць прабачэння не толькі у канфесіянале, але падчас гэтых святаў і ў нашых блізкіх. Узгадай мяне, калі прыйдзе сваё валадарства. Ойче, прабач, бо зграшыў я супраць цябе, і я ўжо не варты называцца тваім сынам. Амінь. Віру в адзінага Бога і Отца Всемагутнага, Стварителя неба і зямлі, Вашего и неважного, и в одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед ищими веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося. И Он для нас, людей, и для нашего избавления, сошел с неба и уселовился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, по воле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов прийде у хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Анна и Животворцу, який Зайца и Сына походит, якому разом Зайцом и Сыном належит поклонение и хвала, який промовлял праз пророков. Веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один и хрост для отпущения грехов, и шагаю воскрешение померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Теперь, братья и сестры, в нашей парафии отбудется принятие министранта у лекторы. Это особливый способ. Лектор – это той, кто особливый способ, читая Святое Писание, з этого месца замбоны, але так само читая его у своим житті и розважая своим життям. Нехай подійде той, хто прагне прийняти послугу лектора. Миколай. Ад ім'я гэтага хлопца просім, каб быў дапушчаны да лектара, і просім, каб яго Бог благословил. Ці усведомляє ён великую годность лектора обов'язков, гэтому был научен. Дорогий министрант, за хвилину распочнешь помнить послугу лектора. Головным заданием лектора является читание Святого Писания у литургии супольности. Праз твоє вусли буде промовляти сам Бог. Пам'ятай завсюди, якую великую святую годність ти отримовуєш і будеш помнити службу. А так само з якою повагою і старанністю будеш її виконувати. Несучи іншим людям Божє Слово, передусім сам його припоминай і розважай, як у їм знаходить радість і силу. Твоим штоденным життем обвещай нашего Пана, Збавцу Иисуса Христа. Покорно просим Бога, Отца Всемогутного, как поблагословил этого кандидата на лектора. Нехай отдано виконує доверенный им обов'язок, обвещаючи Христа и отдаючи пошану Отцу, який есть у небе. Все в хвилину молимся в тишине. Божа, кривиця святості і добрини, Ти послав свого Сина, Слово життя, как объявил людям таємницю Твоєї любові. Благослови гэтага выбранного до послуги кандидатов лекторов. Учини, как неспинно розважаючи Твоє Слово з його уформування за даністю, нес його своїм братам, раз Христа, Пана нашого. Прими книгу Святого Писания, отуляй ее пошаной и верно обвещай слово, объявленное для хвалы Бога и для добра всех людей.
Цяпер прасі сам усемагутнага Бога, каб удзяліў табе ласкі вытрываць на шляху прынятых абавязкаў. Дякуючи Богу за дар покликания быть лектором, обещаю доверенные обовязки выполнять данные сумленно. Обещаю выразно читать Божье Слово и поводле его жить. Аминь. Аминь. Да Бога Айца Всемогутнего занесем наши супольные просьбы и молитвы. Молимся за святый костел, чтобы он приносил терпящим утешение о грешных и одного с Богом. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за международные организации, чтобы они завсёды служили справе спокою и поєднанню людей. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за усіх грешных, как за Евхаристии, и начерпали моц для несения Христового крижа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, яких грех отдалил от Христа, чтобы они могли вернуться до Его через глубокий жаль за грехи и щирое покаяние. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, поключенных, чтобы они были вольны от ненависти. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удельников к этой святой мши, как глубокое переживание пасхальной таинницы наполнило нас покоем. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за Миколая, який в нашій супольності парафіальній прийняв послугу лектора, каб добра і адказна виконував зложене праз костюм на його послуги. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. За Александра, власти здоров'я, потребних Божим благословлений, Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Божа, Ты здобыл нас для себя праз кров своего Сына, выслухай наши молитвы и учини, как все люди открыли свое сердце для Тебе, одиного и соправдного Бога праз Христа, Пана нашего. Аминь. Молитесь, как мою и вашу яву принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме офяру з уст Твоих на благословение и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Пане, разлуку Твоего одинородного Сына спошли нам по-юритарски, хоть мы своими учинками не заслужили Твоей милосердности, однако подаемся Ты, Матери, просветлую святую яву. Праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан с вами. И с Духом Твоим Говору сердце. узносим Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Бог навека и справедливо. Заправды Бог навека и справедливо, слушна и избавлена, как мы завсёды и всюду Тебе складали подяку. Пане святый Ойче всемогутный вечный Божа, раз Христа Пана нашего, и Он вольный от грехов терпел за нас грешных, и был несправедливо осужденный за наши злочинства. Своею смертью Он сбыл наши опраги,
З мертвых повстанием принес нам избавление. Тому звучи анgelами, мы Тебе прославляем, и с радостью ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Гласана на вышинах, благословенный Той, кто приходит в имя Пана. Гласана на вышинах. Zaprawdę Boże, Ty święty, krynica wszelakiej świętości, temu jedności z усім Kościołem. У перший день тыдня, коли Иисус Христос воскрес и спаслал на апостолов Духа Святого, праз Христа просим Тебе, всемогутный Боже. Освяти святые дары ростою Духа Твоего, как они стали для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи ломал, и раздавал своим учням, кажучи: «Вярите и ешьте с этого все, бо это есть тело мое, яхое за вас будет выдано». Podobnym czynem po wieczery udział kielich, znów Tobie podzięku składaючи, podał swoim uczniom, кажучи: «Вярите и пейте з его все, бо это есть кielich крови моей, нового и вечного заповету, якая за вас и за многих будет пролита, для отпущения грехов. Это czynicie на мою память». Это великая таємниця веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскрешение и шагаем Твоего Христа в хвале. Wspominaючи śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękując, że uczynił nas godnymi стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удосконалял в любови, разнославом нашим Франтишкам, biskupom naszym Józefom i усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто власти Твоєї обійшов з этого світу і дозволив убачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вічним, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом ее обранником, со святыми апостолами, святым архангелом Михаилом, Яном Павлом II, благословленным отцом Брониславом и всеми святыми, які спрадвеку подавались Тебе, как зими и мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Tobie Boża Ojca Всемогутny, u jedności Ducha Świętego, usia Waszana i chwała, raz u Ciebie, jaki wieczny ja. Amen. Просим Отца Небесного, как отпустил нам грехи и заховал нас от злого, Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь
вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Ciebie, Panie, zbaw nas od всякого złego, daj łaskawa upokoju dni наши, да помажи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы до всякого неспокою, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Бо Твоего богатства и моц и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolam Twoim, supokój покидаю вам, supokój mój daju wam. Prosim, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wierę Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodna z Twojej wolą, a darujcie go supokojem i jednością, jaki żywiesz i władarisz na wieki wieczne. Supokój Pana, niechaj zawsiody będzie z Wami. I z duchem I Twoim. radajcie bliźniemu znak supokoju. Божий, який береш на себе грехи і смерту, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи і смерту, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи і смерту, а дари нас упокоєм. Woś baranek Boży, woś той, kto bierze na siebie grzechy światu, błogosławiony i poklикany ja na wieczerę Божию. Пане, я не варты, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Święta komunia będzie tak samo rozdawać, udzielać na ulicy.
Молимся. Boże nasz Ojcze, oddychanie łaskawe na siebie Twoich wiernych, za jaką nasz Pan Jezus Chrystus bez wahania oddał siebie u ruki zloczyńców i przyjął krzyżową muku, jaki żyje i wладарить na wieki wieczne. Amen. Objawy duszpasterskie. Коли хто би ще хотів скористатися храмом до покаяння, ksiądz Олександр сповідає, дякую за це. 17-го, сьогодні ще свята імша відбудеться у 15:00 і 19:00. 17 красовика, Великий четверг, пам'ятка установлення сакраменту Евхаристії. І святарство, свята імша вечері Пана відбудеться у 19:00, а після її адорація Пана Єзуса у темниці до 22:00. 18 красовика, Великая Пятница Муки Пана. Набожество Великой Пятницы розпочнем у 19:00 крижовим шляхом. Каля каплиці при умовах доброго надвор'я, які приведуть мужчини нашої парафії після набожества, відбудеться перенесення найсвятейшого сакрамента у гробницю, де і розпочнеться новенна перед Божою милосердністю, а так само співаємо пісні «Жальба», «Адорація» при гробі буде тривати до 23:00. У гэтый день обов'язує стислый пост. 19 красовика, Великая Суббота, святая имша Вигилии Пасхальной отбудется у 21:00. Благословение страв на Великодный стол с 10 до 17, кожную полную годину. Czyli у 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Больш падрабязная інфармація знаходиться на дошці об'яву, коли ласка, можна там поглядеть, сфотографувати. Сьогодні телефон я відключив, бо сьогодні на шоу 10:30 сказали, говорю, так що до мене не дозвонитесь. Можна знайти на сторонках наших католик Байер, информации, ласка, або на наших офіційних Інстаграмі, ВКонтакте, або на Фейсбуку. Передайте так само своим близким знайомым, которые, может, не мають такої можливості, коли відбувається освячення страв. Как вы ведали, что вот так само можете записать и стенка память. Вигилия Пасхальна – это так само день обновления обещания у Христу, так само с собой приносим наши особистые свечки с Христу, где будем обновлять наши обещания Христу. Так само у этот день обовязывая устремание от мясных стравов.
20 красовика, Великодная неделя Звездных Повстания Пана, Святая Имша, Резурекція відбудеться у 7 і у 9 раниці, затым святые імши відбудуться ще тройчі у 10:30, у 12, у 15. Больше святых імшаў у гэты дзень нема. 21 красавіка, другі дзень святаў, святые імши 8, 15, 19. І 27 красавіка гэта другая неделя Великодная, czyli неделя Божьей милосердности в нашей парафии отбудется отпуск святой имшу. О 12 године узначалить арцебіскуп Юзеф Станівський. Паўгадзіны перед святой імшой, а так само пасля яе можна скарыстаць сакраменту споведзі не толькі падчас святаў альбо Вялікага посту альбо адвенту, але кожны дзень я спавядаю у канфесіянале, калі хто жадае ачысціць свою душу. Так само у Великую суботу споведь будзе адбывацца для тых, хто ўжо не змог і сапраўды не вышло ему якости высповедаться поміж годинами освящения. А у неделю из мертвых повстания споведи не будет. Адорация Богородицы на Святейшем Сакраменте от 14 до 19. От понедельника до середи. Дякуємо за хвилювання на будову, особливо всім, хто причинився до приготування вірбочків на сьогоднішню урочистость. Так само тим, хто їх розпроважає. А так само вам, які ви набуваєте у нас вірбочки за ахвяри, бо всі ці ахвяри предназначені на будівництво у нашій парафії. Бачите, воно іде, воно триває, і воно буде тривати ще кілька років. Гэта, напевно, тому дякую вам за кожну вашу ахвяру, зложену з різних наших акцій, які ми тут, дякуючи супольності парафіальної, проводимо для добра, як ми могли дійсно в добрих условиях, так само нас все больше и больше становится молиться. Так вот это лепшим месяцем будет наша святыня, якая уже не важна повстанням. Дякую так само за спев і оправу літургічну, так само тим, що дежурив. Помолимся за тих, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, іменіны, юбілей, хто чакае нарадзіў дзяцей, за добрадзеяў хварадаўцаў нашай парафіі, так само абновы добрадзеяў будаўніцтва санктуарыя Божай милосерднасці, за Александра, так само за Миколая, отдаючи кожного з їх поза опіку Маті Божої, по її обороні отдаємося. Святая Богородица, у наших потребах не погорчай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсюду. Анна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сузашальница наша, и заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Хотів припомнити, що сьогодні ще конкурс вірбочків для дітей. Я свої так само заробив. Може, тут третє місце забив. Хто Бог дозволить. Добре, что вы есть, что приходите. Примите Божие благословение. Пан з вами. И с духом твоим. Нехай вас благословляє Бог Всемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Амен. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Держи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пастор Свого Духа, покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутністю Божою, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які нас будуть